Про екологічні наслідки, до яких призвели дії країни-агресорки, про відновлення і шляхи компенсації ми поговоримо із Євгеном Федоренком, заступником міністра захисту довкілля і природних ресурсів України з питань європейської інтеграції. Пане Євгене, я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Євгене, щойно в ефірі був сюжет про екологічні наслідки війни для Запорізького регіону. А як оцінювати, якщо в масштабах держави, то які області постраждали найбільше? Що б ви могли сказати про це? Перш за все, хочу сказати, що логічним є, що найбільш постраждалими в сенсі безпосередньо завданих збитків довкіллю є прифронтові області, області, в яких активно ведуться бойові дії. На сьогоднішній момент, якщо говорити мовою цифрів, там же, де зафіксовані збитки, в першу чергу необхідно виділити Донецьку область, це близько, збитки становлять довкіллю близько 600 мільярдів гривень, це те, що нараховано. Луганська область близько 500 мільярдів гривень, Харківська область близько 400 мільярдів гривень. Знову ж таки, південні наші області, Запорізька область, про яку йшлася мова у вашому сюжеті, Херсонська область, звісно, під час окупації в минулому році, Київська область. Тобто це основні області, які постраждали, довкілля яких постраждало внаслідок дій рашистів. А розкажіть трохи про сам процес, як відбувається фіксація цих екологічних злочинів? Можливо, ви могли б виокремити якісь випадки? Є вироблений алгоритм, тому що війна триває довго, на превеликий жаль. Значить, фіксацією займаються працівники Державної екологічної інспекції, спеціального центрального органу виконавчої влади, який безпосередньо знаходиться, підпорядковується Міндовкіллю, є в структурі Міндовкілля. Тобто поступають сигнали, це можуть бути сигнали від простих мешканців, вони фіксуються через застосунок, екозагроза, знову ж таки, за допомогою телефонної лінії. Виїжджають фахівці територіального управління Держекоінспекції, вони, знову ж таки, перевіряють факт, чи є факт збитків довкіллю. Якщо є такий факт, потім вже збирається, приїжджає спеціальна комісія. Комісія складає, верифіковує, що сталося, яка пригода сталася. Знову ж таки, йдеться верифікація. Якщо підтверджується шкода, складається відповідний акт. Значить, розробляються рахунки відповідності до спеціально розроблених 7 методик, які розробило Міндовкілля ще в середині 2022 року. Це спеціальні методики, унікальність їх полягає в тому, що жодна країна світу не має методик завданню збитків довкіллю внаслідок війни. Україна, на превеликий жаль, ми змушені були розробити такі методики спеціальні, які фіксують, за якими розраховуються збитки, завдані довкіллю внаслідок військових дій. Значить, відбувається верифікація. Знову ж таки, дані вносяться представниками ДЕІ до системи екозагрози, і також дані передаються до правоохоронних органів, які безпосередньо приймають рішення щодо порушення кримінальної справи. А якщо говорити про конкретні екосистеми, то які з них найбільше страждають від бойових дій? Ви знаєте, якщо говорити про довкілля, тут дуже, ну, знову ж таки, можна говорити мовою цифр, да? Тобто цифри, вони якби з одного боку дають розуміння. В першу чергу, якщо говорити за тими збитками, які нараховані на сьогоднішній день, то, значить, виокремлюється це викиди в атмосферне повітря. Це близько 40% всіх нарахованих збитків. І забруднення земель. Забруднення земель внаслідок ракетних обстрілів, внаслідок забруднення відходами руйнації, внаслідок забруднення хімічними речовинами від взриву снаряду і все інше. Тобто це, в принципі, дві складовини, які на сьогоднішній момент несуть найбільшу кількість збитків, які зафіксовано. Ну, знову ж таки, ми не можемо не говорити про ліси українські, тому що величезна кількість
знаходилась під пожежами лісів, розрита окопами, бліндажами і все інше. Знову ж таки, це і національні парки. Ну і знову ж таки, ми не маємо, на превеликий жаль, ще доступу до деяких екосистем, як, наприклад, Азовське море. Да? Бо ми знаємо, на сьогоднішній день Україна не має виходу. Знову ж таки, маємо обмежений виход до доступ до Чорного моря, де можна повністю було оцінити масштаби збитків, які завдані цим екосистемам. Ми знаємо, що днями у Вільнюсі завершилася конференція, яку організовувала Єврокомісія, і вона була саме присвячена екологічному відновленню України. Можете розказати трохи про результати цієї конференції? Да, це були наші партнери з Європейської комісії, єврокомісар Віргініус Сінкевичус. Під його патронатом була спеціально організована на цьому тижні у Вільнюсі конференція з відновлення нашої країни, і фокусом цієї конференції було зелене відновлення. Про що йшлося? Йшлося в першу чергу про фіксацію. Знову ж таки, ми говорили про ті збитки, яких завдає Російська Федерація нашим екосистемам, і говорили про те, за допомогою яких механізмів краще відновлювати нашу країну. Ми всі знаємо принцип, який вже застосовується, проголошується у нас в країні, Build Back Better, тобто відбудувати краще, ніж було. Мова йде про зелене відновлення, мова йшла про використання сучасних новітніх технологій, і, звісно, в першу чергу мова йшла про інтеграцію України до Європейського Союзу, мова йшла про імплементацію директив, регламентів, норм, правил, за якими живуть країни Європейського Союзу. В цьому контексті слід наголосити, що Європейська комісія, якщо ми говоримо про довкілля, надає допомогу. У нас, наприклад, запроваджений діалог в рамках програми «Фенікс» Європейського Союзу щодо консультацій, яким чином краще імплементувати директиви за сферами. Вже відбулося 4 таких величезних засідання, тобто коли фахівці з боку Європейського Союзу, фахівці з української сторони, і мова не лише про працівників Міндовкілля, мова йде про працівників інших органів влади, експертів, експертне середовище, обговорюють, яким чином, якими шляхами краще імплементувати європейське законодавство до українського законодавства вводити. Ну, знову ж таки, мова йшла про можливі фінансові механізми, які механізми можна і слід використовувати для залучення так званого зеленого фінансування. І тут в першу чергу мова йде про зелений порядок Європейського Союзу, Green Deal, про можливості використання інших механізмів. Знову ж таки, Україна вже рік працює в рамках проекту LIFE Європейського Союзу, де в першу чергу місцеві органи влади, місцеві громади можуть подаватися на конкурси Європейського Союзу і отримувати кошти на енергоощадження, на нові технології по очистці вод, по переробці сміття, де Європейський Союз за допомогою механізму може фінансувати від 60 до 90% всіх затрат на такі проекти. Пане Євгене, якщо говорити про притягнення Росії до відповідальності за усе те, що вона зробила для нашого навколишнього середовища, чи є розуміння, як це можна зробити? Що про це говорить міжнародний досвід? Чи були якісь прецеденти, можливо? Ви знаєте, питання складне. Якщо говорити, ну, спершу розпочну щодо міжнародних прецедентів. Нам експерти говорять, що був один випадок, коли була війна, коли, знову ж таки, події відбувалися в Іракі, були стягнені збитки, завдані довкілля. Коли почали розбиратися з експертами, вияснилося, що мова йшла не про екологічні збитки, а просто нарахування того, що було втрачено. Там, наприклад, були удари по нафтобазам, вони просто підрахували вартість тієї нафти, яка там перебувала. Тобто і все. Якщо так, знову ж таки, говорити фактів безпосередньо стягнення збитків з ініціатора ведення бойових дій з агресора в світі не зафіксовано, і тому
Знову ж таки, Україна в цьому контексті є першопроходцем. Якщо говорити про іншу частину вашого питання, безпосередньо, який механізм можливий застосування, чи є такий алгоритм дій безпосередньо розроблений щодо стягнення компенсації збитків, завданих українському довкіллю, знову ж таки, механізм, він не є якимось окремим. В рамках загального компенсаційного механізму, який напрацьовує наша країна, знову ж таки, з нашими міжнародними партнерами, я маю на увазі реєстр збитків. От однією складовою реєстрів збитків буде інформація. Це реєстр збитків входить щодо завданих довкіллю. В цьому контексті тут, значить, ну, функції Міндовкілля, тут безпосередньо це фіксація злочинів, нарахування збитків. Далі у нас працюють правоохоронні органи, Офіс Генерального прокурору. Якщо ми говоримо про вже подачу позовів безпосередньо, які, ми сподіваємось, будуть найближчим часом вже підготовлені завдяки експертам, завдяки фахівцям, будуть подаватися, тут вже питання ієрархії Міністерства юстиції. Тобто мова йде про спільну скоординовану роботу всіх органів влади для того, щоб довести, наприклад, такий трек, як фіксація і потім вже подача до міжнародних інстанцій щодо стягнення збитків, завданих навколишньому середовищу. То робота така йде активним чином. Пане Ігнаш, я хотів вас питати про конференцію Організації Об'єднаних Націй щодо змін клімату, яка стартувала у Дубаї. І там, як відомо, що і Україна представила свій павільйон. Розкажіть, будь ласка, більше, що саме представила Україна? Так, з 30 по 12 грудня в Об'єднаних Арабських Еміратах в місті Дубай відбувається кліматична конференція, так званий COP28, де представлені майже всі країни світу. В цьому році Україна вдруге за свою історію представлена власним павільйоном, знову ж таки, завдяки активній допомозі наших партнерів, в першу чергу уряду Німеччини, які нам допомагали як фінансово, знову ж таки, для можливості організації українського павільйону. Якщо говорити про те, що Україна буде представляти, в якому контексті, можу сказати, що український павільйон, він має три складових. Перша складова присвячена, мабуть, найяскравішому факту, я можу сказати, екоциду за українським законодавством. Це безпосередньо підрив греблі Каховської ГЕС і тим наслідкам, до яких воно призвело. Це окремий трек, окремий кейс. І знову ж таки, Україна говорить, що це яскравий приклад. І не тільки Україна, багато хто з наших партнерів говорить, що це якраз є відвертим таким треком, який можна розглядати на прикладі класичного екоциду. Друга частина, вона присвячена взагалі збиткам нашому довкіллю, всім екосистемам, багатьом складовим. Там і виставка фотомалюнків представлена, значить, і безпосередньо за допомогою VR-окулярів кожен відвідувач українського павільйону може переконатися, побачити, наскільки понівечена, а інколи знищена українська природа. І це жахливі речі, які відбуваються в сучасному світі в 21 столітті. Ну і третя складова, і вона присвячена українському відновленню довкіллю, зеленому відновленню нашої країни, безпосередньо представлено, як ми вбачаємо, над якими проектами ми бачимо необхідно і слід працювати. Це і відновлення, безпосередньо збільшення лісистості нашої країни, відновлення українських лісів, це і відновлення, знову ж таки, популяції тварин, центри реабілітації тварин, які ми в планах маємо і вже ведемо перемовини з нашими міжнародними партнерами щодо допомоги. Тобто це класичний трек, який передбачає вже, яким ми бачимо нашу країну, яким шляхом ми будемо йти до відновлення нашої країни. Якщо говорити взагалі, то тематикою цього КОПу в цьому році є необхідність збільшення фінансів на кліматичні проекти, на проекти щодо декарбонізації, щодо адаптації до зміни клімату, для того, щоб
знову ж таки призупинити зростання температури в світовому масштабі, в світовому контексті. І мова йде про нові механізми, ефективні механізми залучення фінансів до кліматичних заходів. Пане Євгене, я вам дякую за ваш час, за ту докладну інформацію, яку ви нам надали. Я нагадаю, ми говорили з Євгеном Федоренком, заступником міністра захисту довкілля і природних ресурсів України з питань європейської інтеграції.